Екіпаж реактивної установки «Бастіон-02» на фронті майже не має вихідних. «Бастіон-02» – це поєднання бойової частини БМ-21 «Град» і шасі автомобіля «КРАЗ». Ця версія має подовжену колісну базу. Тут можна розмістити додатковий обсяг боєкомплекту. «Бастіон-02» обладнаний двома переносними зенітно-ракетними комплексами. Крім того, особливістю цієї реактивної системи залпового вогню є механізм автоматичного перезаряджання, завдяки якому після перезаряджання вогонь можна відкрити у лічені хвилини. Нині на фронті такі бастіони трапляються рідко. Втім, у бою установка вітчизняного виробництва вже завоювала репутацію точної та ефективної зброї. В екіпаж нашого бастіону входить 3 особи, тобто це водій, навідник і командир машини. Кожен має свої обов'язки. При отриманні координатів, тобто я їм передаю приціл і напрямок. Навідник вибігає, заставляє панораму і наводиться по заданих координатах. Робота на позиції зазвичай займає до 15 хвилин, діляться артилеристи 63-ї окремої механізованої бригади. Після відпрацювання по цілі головне якнайшвидше поїхати геть, аби не потрапити під ворожу відповідь. Після того, як ми відпрацювали, ми швиденько скручуємо панораму і пакет, складаємо бусоль і від'їжджаємо. Ми маємо спеціально підготовлені місця, де перечікуємо в районі до півгодини 20 хвилин. І якщо немає додаткової роботи, ми від'їжджаємо в основне місце очікування. Бійці кажуть, навчилися пересуватися дуже швидко. Водій бастіона показує нам робоче місце і розповідає про рекорди екіпажу. Максимальну швидкість, яку нам довелось розвивати, 95 кілометрів. Це вже була максимальна швидкість, яку ми на ній розвивали. Прохідимість з нею дуже гарна, дуже мені подобається. В управлінні, скажімо так, машина як машина, звичайно, не закордонна, там трошки краще нею керувати, але керується далі. На цих кадрах видно, як екіпаж бастіону нищить піхоту і ворожі ангари з боєкомплектом. Наші захисники розповідають, ворог уже тривалий час полює на цього залізного монстра. Втім, уміле маскування та досвід допомагає екіпажу лишатися невловимими. Даяна Левченко, Олена Гаврилюк, подробиці телеканал Інтермарафон. Єдині новини.